Акватераріум для такого підводно-надводного мешканця, як краб, повинен мати декілька особливостей, адже краб – істота унікальна. Він хоч і не може жити без води, втім проводить 80% життя на суші. Для того, щоб запустити тераріум для краба, нам понадобиться сам тераріум. Можна такий пластиковий, є стеклянний, є акваріум. Ну, ми сьогодні зробимо такий. Грот обов'язково для того, щоб він зміг вилазити на сушу. Ґрунт, ну і декорація, фільтр. Найперше, що ми робимо, це промиваємо ґрунт. Спеціальний акваріумний ґрунт, цвітний можна, можна любого цвіту, можна підібрати на ваше усмотрення. І ми його промоємо. Промоємо його для того, щоб попадає іноді пиль і всі убрати те, що там буде лишнє знаходитися. В принципі, ґрунтик у нас чистенький. Після цього ґрунт опускаємо на дно і вже можна розставляти декорації. Розправляємо ґрунтик. Уголок оставим для гротика. Грот нужен нам для того, щоб було укриття для краба. І він сюди зможе залазити на сушу, так як він більше часу проводить на суші. Тобто водички у нас буде немного. Фільтр для нашого краба – найважливіша річ, адже ці створіння полюбляють вельми чисту воду. Є фільтр у нас для фільтрації води, для очистки. Це теж необхідно. Його ми можемо поставити просто где-нибудь от в такому місці, либо спрятати вот в этот гроб. Що ми зробимо? Фільтр нам потрібен для того, щоб очищати водичку, так як краб оставляє після себе, як і всі живі, відходи і загрізняє воду. Після встановлення декору та обладнання можна заливати водичку. Водичка у нас йде звичайно, із-під крана. Немножко відстойна можна, просто в цілях профілактики, але обов'язково потрібно додати антихлор. У нас є препарат, який осаждає тяжкі метали в воді і робить воду пригодною для життя. Препарату ми додаємо конкретно цей 5 мл на 10 літрів води. Тобто десь вот за 12 годин ми залили і можемо запускати вже краба. Ми залили у цей акватераріум 6 літрів води, тож, аби не помилитися із дозуванням, набираємо препарат у шприц. Одно діління йде на 20 літрів води, тобто нам потрібно либо набрати шприцом, щоб була точна дозировочка. Ще один елемент декору – це лілії. Вони можуть виконувати не лише естетичну роль, а ще й практичну. Наші лілії можуть дополнительно служити ще укриттям для нашого крабика. Краби полюбляють тепло, тож встановлюємо обігрівач, який також можна заховати за декорації. Після усіх приготувань ми запустили нашого мешканця до акватераріуму. Здається, він цілком задоволений новим помешканням, тож наразі можна і погодувати тваринку. Краб наш буде питатися в основному спеціалізованим кормом. Це є таблетки у нас такі спеціально для крабів, для донних риб. І є мікси, допустим, десь 4 види грану. Краб наш може питатися також дополнительно. Овощі ми давали, морковка, перець сладкий, рибу він може теж поймати. Якщо йому випустити рибку акваріумну обычну, він її може поймати і з'їсти. Також краб може питатися мотилем, трубочником, всевозможними живими кормами і рибою мороженою в тому числі. Що ж, наш маленький мешканець обживається у новому акватераріумі, і, здається, він йому до вподоби.